Гостинно розкрив свої двері для бажаних гостей пансіонат для сімейного відпочинку «Скорпіон». Розташований він у Щуровому – чудовій місцині зі свіжим повітрям, голубими озерами, дінцем та хвойним і листяним лісом. Приміщення пансіонату відбудовані за новітніми термозберігаючими технологіями. Комфортабельні номери – однокімнатні та двокімнатні, обладнані кондиціонерами, холодильниками, телевізорами, санвузлами з гарячою та холодною водою, що подається цілодобово. Кожна кімната має окремий вихід. У просторому кафе є все – супутникове телебачення і караоке, кава та чай, різноманіття морозива та напоїв, а для любителів гострих вражень – кальян. Особливим смаком відрізняються запечені на відкритому вогні м'ясо, риба та овочі. Тож мангали пансіонату готові до виготовлення запеченої смакоти. Басейн з очищеною м'якою водою магічно приваблює у сонячні спекотні дні. Повз нього важко пройти осторонь. Готова до прийому гостей і новенька фінська сауна з запашної деревини. Нею насолоджуватимуться ті, хто піклується про своє здоров'я та підтримує спортивну форму. Особливою пропозицією від пансіонату є окремий басейн для дітей. Плескатися у блакитній воді тут можна нескінченно. Гральний майданчик з казковим будиночком та гойдалками на білосніжному піску. А ще приваблива яскрава гірка. Тут є все для дитячих розваг та відпочинку. Свою фонтануючу енергію дитина зможе виплескати і у родзинці грального майданчику батуті. Уся територія пансіонату дбайливо прикрашена декоративними деревами, квітами та дивовижними рослинами. Троянди тут ростуть просто у камені. Завітайте в пансіонат для сімейного відпочинку «Скорпіон». Він розташований за адресою Краснолиманський район, село Щурове, провулок Український 1, телефон для довідок 066 734 79 34.